Сюди можна звертатися у будь-який час доби і абсолютно анонімно, а ще обрати психолога, з яким спілкуватися. Так працює на Хмельниччині телефон довіри. Надають кваліфіковану допомогу психологи різного віку, різної статі, що дає змогу нашим клієнтам обирати, з ким спілкуватися. Вони працюють позмінно і можна перетелефонувати. Найчастіше звертаються підлітки і жінки. Це питання внутрішньоособистісні конфлікти, тобто самооцінки, внутрішнього «я», хто я, що я, для чого я в цьому світі живу, міжособистісні стосунки, тобто конфлікти, непорозуміння в сім'ї, між колегами, в соціумі, в групі, в класі, це якісь свої нереалізовані можливості, так, і коли людині важко, вона може звернутися на телефон довіри до психолога. Щоправда, в останні кілька років частіше на телефон довіри звертаються чоловіки, кажуть психологи. Останнім часом почастішали дзвінки і звернення саме чоловіків, так, от, які бажають і хочуть наладити взаємостосунки з своїми дружинами. Ну, щоб здавалося дивно, да, чому саме чоловіки, тому що ми більше жінки емоційні, да, і, здається, жінки частіше звертаються і просять допомоги. Що стосується випадків, один мене випадок такий дійсно вразив, коли чоловік стурбований, телефонує і просить допомоги, на що може жінка, наприклад, звернути увагу, на що жінкам потрібно, розкажіть от психологію жінки. Люди, які прожили досить тривалий період часу подружній парі, да, от, наскільки не знають один одного. Є певний час, да, коли люди проводять, але вони досить один від одного віддалені. Завдання психолога – вислухати людину і підказати шляхи вирішення проблеми. Є люди, які звертаються один раз, от, і є люди, які звертаються декілька разів, постійні клієнти телефону довіри. Я завжди кажу, що своїм клієнтам намагайтеся прислухатися до своїх емоцій, до своїх переживань. Старайтеся не тільки слухати один одного, а й чути. Можливо, наприклад, якийсь крик про допомогу, він може бути, як кажуть, зашифрований. Змістити зовсім інший зміст або підзміст. От, будьте уважними, толерантними, любіть і показуйте, проявляйте свою любов до своїх дітей. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.